Те, що відбувається на Донбасі зараз, так само, як на Луганському напрямку, це зараз теж гарячі теми в Україні і не тільки в Україні. Зараз почуємо про Донбас і регіон від Сергія Гармаша, українського теж аналітика. Вітаю вас, пане Сергію, дякую, що знову з нами. Отже, Донбас, гаряча точка, бої в Мар'їнці, величезні втрати в так званих ДНР і ЛНР. Ситуація там зараз неймовірно гаряча. Звісно, на Луганщині, очевидно, гарячіше. Але, тим не менш, оцінка ваша ситуації. Наскільки вона там контрольована для нас? Ну, значного просування ворожих сил немає, тому я думаю, що ситуація, в принципі, контрольована. Ми виграємо час. Ми виграємо в моральному плані, тому що ми вистоюємо вже довгий час проти, як вони казали, другої армії в світі. І це всьому світу показує, що якщо вона є друга, то після української це означає. Тому я думаю, що дійсно дуже гаряче, але не критично. Авдіївка, Мар'їнка – це такі критичні, ну, зараз, скажімо, там небезпечні місця, куди дуже часто прилітає, багато прилітає. Чому люди не хочуть виїжджати? Що не так? Не так комунікація побудована, нема куди їхати? Ну, різні причини. В когось є родичі там пристарілі, які не можуть виїхати, і люди не можуть їх бросити, кинути. В когось є, немає куди їхати просто, розумієте, і люди не хочуть їхати, кидати свої домівки. Тобто тут і психологічні причини є, є причини матеріальні, дуже різні причини, але дійсно чомусь люди залишаються і ризикують своїм життям, і більш того, не просто ризикують своїм життям, а ускладнюють завдання нашим Збройним силам, нашим медикам, тому що я знаю, наприклад, от в Авдіївці у мене знайомий працює парамедиком, і він каже, що дуже важко, коли ти весь час працюєш з пораненими, вивозиш їх з полю бою, а потім тебе викликають на до якогось цивільного, який там щось захворів, і ти втрачаєш час і взагалі не розумієш, що він тут робить. Його тут не має бути просто. Тому що цивільної інфраструктури просто немає вже. Тобто немає лікарів, які могли їх забезпечувати нормальним обслуговуванням. Немає вже поліцейських, які б могли також слідкувати за порядком. Тому дійсно, якщо люди там залишаються, але вони мають розуміти, що вони залишаються без будь-яких фактично гарантій і прав. Що зараз відбувається в Донецьку? Цікавить ці от загадкові вибухи, які стаються під Пушиліним, так званим керівником так званої ДНР. Це що? Це боротьба за владу чи це мобілізація населення для того, щоб охочіше йшли на війну? Ну, важко сказати, тому що все ж таки всі кажуть, що біля адміністрації Пушиліна там відбулись ці вибухи. Насправді вони відбулись на одній вулиці, але це не зовсім біля. Тим більше, що вони відбулись і на вулиці Артема, а це зовсім не поряд, скажімо так. Тому важко сказати, що це було. Можна припустити, я виключаю варіант, що це був замах на Пушиліна, тому що, по-перше, Артема і Пушкіна, бульвар, це не дуже близько. По-друге, скажімо, я не думаю, що Пушилін зараз комусь потрібен для того, щоб його убирати. Я припускаю, що або це він же і інспірував для того, щоб показати Москві, що він їй потрібен, або його колишні господарі, я маю на увазі тих, хто курував ДНР так звану, до цієї зміни кураторів, да, до Кирієнка, просто посилають йому сигнал, щоб він багато не розповідав, щоб обережно поводився з новими кураторами. Про те, що це боротьба за владу, також дуже, дуже неконкретна боротьба, да, тобто це не був на нього замах просто. Тому або перше, або просто він показує, що він от така фігура, яку хочуть убрати українці, звичайно, і це сигнал до Москви, або все ж таки я вважаю, що це привіт від його колишніх господарів, що він багато не базів. А що Козаку у цій ситуації, колишньому, так би мовити, куратору Донецька, є що приховувати від нинішнього куратора Кирієнка?
Справа в тому, що Козак він був політичним куратором, але дуже короткий час він не мав своїх коренів, як Сурков, наприклад, за майже більше близько 7 років Сурков там був. Справжні куратори – це ФСБ. І ГРУ Росії більше ГРУ опікувалась Луганщиною, ФСБ Донеччиною. Тому я думаю, що те, що відбувається зараз зі зміною кураторів, це фактично боротьба між силовиками та технократами, як їх називають зараз в Кремлі. Да? Тобто це боротьба між Кремлем і ФСБ фактично. Але які інтереси ФСБ в цій ситуації? Грошові потоки? Там ж, ну, що звідти можна вже вкрасти? Вже ж вирізали всі заводи, зруйнували всі шахти, вже нема чого вкрасти. Ну, не знаю, хіба самих денерівців вкрасти? Ну, по-перше, в них головний інтерес, щоб не були розкриті схеми, завдяки яким вони все це вкрали. А по-друге, ще є що красти. Тим більше, що вони ж, бачите, додали Маріуполь, де можна різати метал того і тої ж Азовсталі ще багато років. Вони руйнують, ту ж Волноваху зруйнували. Вони руйнують дуже багато міст, в яких дуже багато металу. Це все шахтарські або металургійні підприємства, яких велика кількість, які не працюють, які зруйновані. Тому я думаю, що якраз зараз і є боротьба за цей ресурс металобрухту, якщо так узагальнити. Ну, там же не тільки один металобрухт, там же ж із Маріуполя вивезли, здається, здається, це Метінвест казав, що у них близько 1 мільярда в товарної продукції знаходилося на складах і в порту готових до відправки. Ще плюс мільярд доларів, не гривень, доларів. Ще плюс велика кількість збіжжя, та ж, яка знаходилася. Там же ж близько 500 тисяч вивезли взагалі з цього регіону. Із Запорізької, Херсонської, з Маріуполя вивезли кораблями. Тобто це, виходить, великі, колосальні об'єми грошей, які можна, власне, ну, скомуніздить, скажімо так. Ну, звичайно, там ще дуже багато є чого вкрасти. Тому ну, ми розуміємо, що ціну цієї боротьби між силовиками та технократами. І ви передбачаєте, що ця боротьба буде тривати далі, але, власне, ця боротьба їх якось може послабити, коли вони між собою гризуться? Чи, в принципі, там жорстка вертикаль? Знаєте, може послабити дійсно, якщо, ну, якщо стилу казати, да, про послаблення стилу скоріше. Тому що якщо вони щось крали, то вони можуть приховувати свої злочини, так як в Росії це роблять. Да, там палають склади військові, ще щось. Так може і в Донецьку початись. Хоча це не перша зміна влади, якщо, ну, якщо можна її так назвати, да, на нашій пам'яті. Тобто після Захарченка був Пушилін той же. Пушиліна зараз поки що ми бачимо зберігають, тому що в нього немає своєї позиції, він може працювати під будь-яким господарем з Кремля. Але я думаю, що виконавців, тобто на рівні міністрів, ну, ми бачимо вже, що кабінет міністрів так званий, чи рада міністрів, я не пам'ятаю, як у них це називається, вони вже змінюють. Я думаю, що дехто буде мати кримінальну відповідальність і, звичайно, можуть бути кримінальні справи. Звичайно, ну, фактор війни також на це впливає. Це посилює військовий вплив і вплив саме військових на ті території. Тому, ну, дійсно можуть бути, так би мовити, фактори послаблення взагалі, тому що вони більше зайняті собою, ніж війною. А як зараз місцеве населення, яке знаходиться в тимчасово окупованій Донецькій області, після цієї тотальної повальної мобілізації, яка взагалі, я зустрічав цифри, будь ласка, від експертів різних, від 10 до 20 тисяч загиблих денерівців. Їх просто ніхто не рахує. А наскільки відчутна ця от невдоволення тим, що їх так от, як, не знаю, як скотину женуть на убой? Вони хоч якось намагаються протестувати, не знаю, хоча б якесь обурення в соціальних мережах, проявляючи, от покірно собі йдуть і все. Ви знаєте, я поки чекав ваш ефір, буквально за кілька хвилин до нього мені написала знайома з Луганська, яка перепитала мене, чи справді я ще досі думаю, що
Україна повернеться на окупований Донбас. Ну, я написав, що все сильніше так думає, все більше підстав для цього. Вона каже: а у нас тут не видно, у нас тут ейфорія. Нам кажуть, що вже немає України. Ми захопили, звільнили, як вони кажуть їм, да? Маріуполь, Сєвєродонецьк вже вони начебто звільнили. Тобто в них окреме бачення світу не таке, як в нас. І дійсно дехто вважає, що їх чоловіки, там брати, що вони роблять велику справу в тим, що воюють проти України, звільняють свою територію. Звичайно, ті, хто ну, спілкуються, да, чоловіки, які спілкуються зі своїми дружинами, хоча й дружини є різні, до речі, да, ми ж це знаємо з радіоперехватів, але часто повідомляють про те, в яких умовах вони там знаходяться, що до них росіяни ставляться просто як до гарматного м'ясу, використовують як гарматне м'ясо. І ми бачили кілька акцій, якщо це можна назвати, в тому ж Луганську, коли дружини пішли під військову офіс частину так званого голови, да, ЛНР так званої, і мали там розмову з чомусь міністром іноземних справ, да, я не розумію, чому Дейнегою. Ну, я не вважаю, чесно кажучи, ці акції, вони можуть носити характер політичних або якось впливати на ситуацію. Скоріше, вони, як ми бачили, ті ж жінки, да, вони вимагають нормальних умов для своїх чоловіків, а не там припинення війни чи ну, більш тверезого погляду, да, на події, які відбуваються з Україною. Тому, ну, є якісь акції, дійсно є невдоволення, але, на жаль, воно не є, так мовити, статистично впливовим, якщо можна так сказати. Дякую, Сергію, за коментарі, за те, як, ну, ви краще розбираєтеся в цьому регіоні, ви, власне, вихідець із Донецька. Дякую вам за інформацію, спасибі величезне. Сергій Гармаш, аналітик український, говорили, власне, про ситуацію в так званій ДНР.